Новогоднее обращение президента. Это кобыла. Как это было? Смотрим. Так, ну, в принципе, можно... А, сейчас, подождите, стоп. Сейчас. На всякий случай, сейчас я... Я извиняюсь, а откуда читать? Телетекст, суфлер. А, отсюда, все, я понял. Я готов. Шановні українці, я вітаю вас з Новим роком. І якщо ви мене зараз бачите, то це значить, що ви все ж таки включили свої телевізори. Новий 2012 рік наближається до нас, як то кажуть, мильними шагами наближається до нас Новий рік. В минулому році ми досягли деяких результатів. І ці результати виявилися дуже приглашмошливі результати ці виявилися. Особливу увагу хочу приділити зайнятості. В наступному році ми вирішили підняти рівень А також підвищення рівня доходів та зарплатні. Я маю на увазі зарплатню середньо середньостатистичну зарплатню я маю на увазі. І ця зарплатня, якщо порівнювати її з тією зарплатнею, то ця зарплатня прямо перпендикулярно. То ця зарплатня перпендикулярна. Ені, бені, ріки, факі, буль-буль-буль, каляки, шмяки. Буль-буль-буль, каляки, шмяки. Це прямо куля пердирно. В общем, как-то вот так вот. Или вот так вот. Но ни в коем случае не так. Потому что це параллели. В общем, вот так, запомните. Так що, дорогі українці, дорогі співчуваю тому, хто писав этот текст. Дорогі співчизники, минулий рік для нас був дуже важким, але він дав нам надію. Дуже приємно, що з Росією у нас покращилися співвідносини. І ці відносини з Росією потрібно постійно поліпшувати та популізувати, щоб газ був ще дешевше. Тобто я повторюсь, для цього треба популізувати та пошльопувати. І звідти поліпшувати. І тільки за цих умов, ці відносини будуть Жан-Поль Бельмондо. Зараз правильно. Далі. Стосовно майбутньої кризи. Я обіцяю, що це питання
обов'язково буде вирішувати. Це питання обов'язково буде вирішувати Медмед, уж замуж не втерпеш. Вирішувати Медмед, уж замуж не втерпеш. Вирішив вимитися. Ну, перед Новим годом це нормально, в принципі. Що? Вирішуватиметься? Спасибо большое, спасибо. Це питання вишвирюється. І в цей складний час ми повинні один одного, як то кажуть, підбадрювати. Ні, що там не то? Йокарний бабай, хто пише цей текст такий? Штраус кушав штрудель. Штрудель кушав штраус. Підбадрьоблювати ми повинні один одного. І я бажаю, щоб в новому році в серці кожного українця була частинка добра. І цю частинку добра кожен з нас повинен розповсюдствовать цю частинку добра. Я вообще не понял, кто писал этот текст. Покажите мне этого драматурга. Вы что думаете, я своими словами не могу поздравить украинцев? Уберите суфлер. Уберите телетекст, пожалуйста. Убрали? Спасибо. С Новым роком!